20:30 на годиннику. Сьогодні понеділок, 29 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Сторіччя бою під Крутами сьогодні вшановують у Миколаєві. Жалобні заходи відбулися біля пам'ятника героїв Небесної Сотні. Декілька сотень містян поклали квіти та помолилися за душі воїнів Крут. Це був історичний момент, який надав нам право на існування. У Миколаєві власній квартирі загинула родина, батьки та 9-річна донька. За попередніми висновками правоохоронців, вони вчаділи. За попередніми даними, це отруєння чадним газом, порушено кримінальне провадження. Психологічний тренінг, арт-терапія та майстер-класи. Для дітей воїнів АТО волонтери влаштовують дозвілля. Ми ще з плетем маскировані сітки для шлімов, для машин. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Від ранку 29 січня НАБУ проводить обшуки в філіях адміністрації морських портів України. Під прицілом детективів опинилась і Миколаївщина. Таку інформацію підтвердили в прес-службі Національного антикорупційного бюро України. У приймальній Миколаївської АМПУ від коментарів поки що утримуються. НАБУ підтвердили, що в Миколаївській, Київській і Одеській областях Ані керівник підприємства Олег Проточенко, ані прес-секретар на зв'язок не виходять. Виїзд знімальної групи на місце також результатів не дав. Ну ніхто не заходив, да? НАБУ не приїжджало? Втім, в НАБУ інформацію про обшуки підтвердили. Вони відбуваються у трьох областях України – на Одещині, Київщині та Миколаївщині. Слідчі дії проводяться в рамках розслідування, пов'язаного із ймовірними фактами зловживань при закупівлі послуг снопоглиблення у Бердянському та Маріупольському морських портах у 2015 та 2016 роках. У НАБУ також повідомили, що до Одеси вирушили 70 співробітників. Там вже затримано 10 осіб. Про це під час прес-конференції повідомив голова антикорупційного бюро Артем Ситник. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ворог продовжує порушувати умови мінських домовленостей. Минулої доби незаконні збройні формування 4 рази обстрілювали українські позиції. Серед наших військовослужбовців постраждалих немає. На Луганському напрямку у вечірній час бойовики активізувалися на Світлодарській дузі. Ворог зі 120-мм мінометів та великокалібрних кулеметів декілька разів вів вогонь довкола Луганського. Міномети цього ж калібру противник застосував по наших позиціях неподалік Троїцького. На Донецькому напрямку з гранатометів незаконні збройні формування обстрілювали опорні пункти сил антитерористичної операції біля Широкиного. І день героїзму та жертовності сьогодні, 29 січня. Український народ відзначає річницю битви під Крутами. 100 років тому молоді захисники Української Народної Республіки віддали своє життя в бою з радянсько-більшовицьким загоном за незалежність нашої держави. Аби вшанувати пам'ять про них, миколаївці зібрались сьогодні у сквері Ради Європи. Тут і студенти, і активісти, і учасники Миколаївського Євромайдану. Аби пригадати подвиг полеглих під Крутами, прийшли декілька сотень містян. Серед них Дмитро Плетенчук, військовослужбовець 406-ї окремої артилерійської бригади. З побратимами щороку вшановують пам'ять українських героїв, загиблих у 1918-му. Це був історичний момент, який надав нам право на існування. Тому що, як кажуть, країна є тоді не тоді, коли за неї можуть збивати, а коли за неї можуть вмирати. Ці люди довели, що так, наша країна має право бути, тому що є люди, які здатні за неї віддати життя. Як 100 років назад, як 300 років назад, так і сьогодні. Студенти одного з миколаївських вишів на честь загиблих виконали гімн України. Після хвилина мовчання. Потім містяни разом зі священнослужителями помолилися за душі воїнів Крут. Душі раби твої, Сонце, упокой, і прийми до блаженного життя. Ця жертовність українська повинна пробуджувати в українцях
силу духу до боротьби за свою незалежну державу, яка триває і нині. Миколаївці поклали квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сторіччя бою під Крутами миколаївці вшанували також і традиційно смолоскипну ходою. Молодь, патріоти та громадськість прийшла центру міста. З подробицями Вікторія Чернявська. Збирались містяни на площі Соборна. Із собою принесли прапори, рупори та плакати із гаслами. Я у різних заходах беру участь. Я не пам'ятаю, як відбувалося там на той рік ці події, але сьогодні, я так розумію, сота річниця, тому вирішив, що треба обов'язково прийти. Багато, так би мовити, там якихось сумнівних речей, але події під Крутами – це було те, що однозначно показало, як відбулося, так би мовити, входження України у Радянський Союз. Пам'ять героїв Крут смолоскипною ходою вшановує четвертий рік поспіль. Організатори запевняють, цей захід у першу чергу можливість вшанувати героїчний вчинок молодих українців. Група хлопців, яким було просто небайдуже, змогла затримати армію, яка в кілька, багато разів їх перевищувала по чисельності. І, в принципі, не дивлячись на те, що можна сказати, що бой вони програли, бо армія все одно прийшла, але армія затрималась через це на кілька днів. На честь пам'яті героїв Крут активісти запалили смолоскипи. Згодом під патріотичні гасла урочистою колоною прокрукували вулицею Соборна. Після цього учасники звернули на проспект Центральний та попрямували до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Олександр Сінкевич не з'явився на розгляд свого позову щодо поновлення на посаді міського голови. У Центральному районному суді Миколаєва почалось попереднє слухання. Докладніше про це далі розповість Валентина Гурова. Справу розглядає суддя Наталя Черенкова. На засіданні присутні адвокати обох учасників процесу. Напередодні слухання 26 січня представники юрвідділу міськради надали суду відклик на позов, документ, який пропонує позивачеві відмовитись від своїх претензій і забрати заяву. Проте ані сам Сінкевич, ані його представники документ не отримували. Тож суддя оголосила технічну перерву для ознайомлення захисників з відкликом. Ще кілька перерв було за вимогами сторін через подання нових доказів і заявлення свідків. Треба бачити по закону, що до того, як сторона не побачить докази, то суд не може призначити справу до судового розгляду. В цьому засіданні можуть виникнути якісь інші обставини, які потягнуть за собою вияснення цих обставин. І закон це нам що? Дозволяє так. Представники позивача зазначили, вимоги не змінюються. Олександр Сінкевич планує поновитись на посаді Миколаївського міського голови. Поновитися на роботі, доказати, що депутатський корпус незаконно використав свої повноваження і підстав для звільнення міського голови не було. Помінялося процесуальне законодавство і просто як сторона відповідача, так і ми ще не звикли, ще не маємо достатньої практики для того, щоб однозначно розуміти, що має бути зроблено саме в цьому засіданні. Чи зможемо ми повторно з тими ж клопотаннями звернутися через місяць? Представники юридичного департаменту Миколаївської міської ради мають намір заявити клопотання про долучення додаткових доказів. Та в цілому переконані, справу виграють. Перемогою, звичайно. Оскільки ми заперечуємо, подали відповідний відзив на позовну заяву, вважаємо, що він не підлягає задоволенню. Нагадаємо, 5 жовтня 2017 року на сесії Миколаївської міської ради 42 депутати під час таємного голосування оголосили про недовіру міському голові Олександру Сінкевичу. А вже 12 жовтня екс-мер подав позов до суду. Валентина Гурова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Трагедія в середмісті Миколаєва в одній з квартир будинку на вулиці Чкалова. Рятувальники виявили тіла трьох осіб, серед них 9-річна дівчинка. Це була родина. Попередньо у поліції повідомляють, що трагедія сталася внаслідок отруєння чадним газом. Всі три члени сім'ї протягом доби не виходили на зв'язок. Співробітників ДСНС викликали рідні загиблих. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою спецобладнання через балкон потрапили до квартири. Там у різних кімнатах і виявили тіла. Через відсутність ознак пожежі, попередньо причиною загибелі вважають несправність газової колонки.
За попередніми даними, це отруєння чадним газом, порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, як того вимагає процедура, очікується на результати судово-медичної експертизи. Родичі на камеру кажуть, газова колонка в квартирі була нового зразку. Сусіди характеризують сім'ю загиблих як благополучну. Хороша сім'я така, дівчинка така чудесна, прямо. До сих пор тут всі плакали, ми ходили, до нас не доходить, і вместе з тим ми всі самі встревожені. От лично я вже думаю, що ж з моєю колонкою, ну як могло вийти так? Наразі триває судово-медична експертиза. За її результатами буде встановлена остаточна причина загибелі родини. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Заводському районі сьогодні по обіді виникла пожежа. Спалахнув триповерховий будинок на вулиці Кузнецькій. 29 січня близько 3 години дня до служби надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу. Зайнявся третій поверх житлової будівлі. На місці загоряння працювали друге, третє та четверте відділення пожежно-рятувальних частин. Також надзвичайники залучили спеціальний автомобіль забезпечення. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що пожежа виникла на третьому поверсі на площі 90 метрів квадратних. Для ліквідації даної пожежі залучалися 5 автомобілів та 25 чоловік особового складу. Протягом години полум'я загасили. Розповсюдитись на інші поверхи вогонь не встиг. Причини загоряння встановлюють. Миколаївські школярі познайомились з професійним боксером Віталієм Волковим. Зустріч відбулася у рамках проєкту «Нова генерація лідерів». Організували захід співробітники обласної бібліотеки для юнацтва. Віталій Волков – майстер спорту міжнародного класу з боксу. У спорті вже 25 років. Чоловік-чемпіон України серед військовослужбовців та призер Кубку світу 2007 року. На меті має популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді. Можна бути не суперчемпіоном, там, не суперспортсменом, але вести здоровий образ життя, прежде всего, це необхідно. Це наше здоров'я, це наше покоління, яке має розвиватися і жити правильно. На зустріч з професійним боксером запросили учнів загальноосвітньої школи номер 37. Серед них 14-річний Кирило Безручко. Хлопець займається спортом вже 5 років. Щоправда, вибрав для себе футбол. До досвідченого спортсмена Віталія Волкова підготував кілька запитань. Я хочу знати, як він цього досяг, що, чим йому подобалося від боксу, ні, інші види спорту. Захоплюються спортом і дівчата. Вікторія Колесникова нещодавно почала грати у баскетбол. Ще не вспіла на ніякі соревнування їздити. На баскетбол тільки недавно поступила, і ми тільки готуємося, тренуємося. Я повинна дуже багато зусиль додати, щоб поступити вже в команду. Сам Віталій Волков зазначає, досягти успіхів може кожний. Головне – бути наполегливим та докладати зусилля. Спорт – это, в первую очередь, это дисциплина, это хороший круг общения и это здоровье, прежде всего. Проект «Нова генерація лідерів» триває вже другий рік. Створений з метою познайомити нашу молодь, наших юнаків, наших читачів з активною, скажімо так, з активною молоддю, яка вже чогось досягла в цьому, скажімо так, житті, яка вже прославляє наше місто на теренах України всієї. Ось, і щоб вони розповіли, як можна себе реалізувати не тільки професійно, а якось творчо, інтелектуально. Наступного разу співробітники бібліотеки планують познайомити молодь зі спортсменкою та художницею Оленою Демідовою. Зустріч запланована на кінець лютого. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Психологічний тренінг, арт-терапія та майстер-класи – таке дозвілля для дітей воїнів АТО організували представники громадської організації, асоціації учасників та інвалідів АТО. Такого роду заняття проходять в Ківі-клубі, який працює на базі ветеранського центру. 9-річний Ілля є частим гостем в Ківі-клубі. Сюди привів його батько, учасник антитерористичної операції. Хлопчик розповідає, окрім того, що тут знайшов нових друзів, найбільше йому подобається бути волонтером та створювати власноруч речі, які стануть у нагоді воїнам в зоні проведення бойових дій. Ми ще сплетемо скрівні сітки для шлемів, для машин маскированих, для одежди, щоб було менш помітно ворогу.
Хлопець каже, виготовляти кікімору не складно, тим паче, коли допомагають друзі. Спочатку ми, от, смотрите, ми повинні зав'язати узел, щоб не випадало. Тому що так противник узнає, що де хтось є, по слідах знайде наших. Плести маскувальні сітки для шолома в комплекті із захисною накидкою для тіла дітям допомагає Сергій Гусіді. Один із кіборгів, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, зараз працює вчителем. Він і є автором проекту «Києві клуб». Я як вчитель, я спілкуюся з дітьми. У мене в школі є діти-учасники АТО, діти-переселенці. Я бачу, що в деяких є свої страхи, замкнутість. Вони не спілкуються з однолітками, вони замкнуті. А задача Києві-клубу – їх трошки розкрити, дати можливість відчувати себе, що вони комусь потрібні, що вони в місті, де їх нічого не загрожує. Також у клубі дітей навчають малюванню, ліпленню, фізичної підготовки. Учасникам влаштовують екскурсії та подорожі. Ми більше працюємо на направлення дітей. Ми вислуховуємо їхні побажання, що б вони хотіли робити, або кудись вони хотіли сходити, на якусь екскурсію, або щось цікаве дізнатися. Працюють з дітьми і психологи. Наші заняття направлені на стабілізацію, скажімо так, какого-то емоційного стану дітей, на їх розвиття, розвиття творчих способностей, тому що одне із направлень роботи психолога – арт-терапія. І ми дуже багато цих технік використовуємо, тому що творчество дає можливість відвлечься від якихось складностей, труднощів, які зустрічаються. Навчання в клубі проводяться щосуботи та неділі. Долучитись до них можуть діти не тільки учасників АТО, а ще й переселенців. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 10 годин бігу заради життя дітей та підлітків. На центральному міському стадіоні відбувся благодійний марафон. Серед учасників як досвідчені спортсмени, так і початківці. Чи вдалося миколаївцям, попри сніг та мороз, подолати бажані кілометри? І, власне, яка головна мета забігу? Далі в сюжеті. Від 8-ї ранку на стадіоні зібрались близько 30 спортсменів. Серед них – ультрамарафонець Сергій. Чоловік планує сьогодні бігати 10 годин. Это вполне реально, можно бежать и намного больше. Я буду бежать для себя также, это первый раз 10 часов, потому что я бегал до этого 7 часов максимально. Поэтому это для нас будет тоже своего рода интересное такое испытание. Сергій займається легкою атлетикою 1,5 роки. За минулий 2017-й подолав 4019 кілометрів. Бігає переважно на довгих дистанціях, тому готується до них кожного дня. Вважає, що біг – найкращий вид фізичних навантажень для людини. І він тільки розвиває і ускоряє наш метаболізм, який зупиняється к 40 годам, і нам потрібно його якось підтримувати в тонусі. Серед учасників забігу – Анатолій. Чоловік не вперше бере участь у легкоатлетичних марафонах, а допомагає йому долати кілометри собака Міхаель. Ми пробіжали з Міхаелем 18 кілометрів. Собачка підготовлена, він добре бігає. Він недавно бігав 50 кілометрів в дитинському забігі. Так що для нього це ніяких проблем. Біг заради життя дітей – так називається марафон, метою якого є привернути увагу миколаївців щодо проблеми дитячих смертей в результаті нещасних випадків, насилля і суїцидів. Про те, що біг – це не тільки здоровий спосіб життя, але й засіб комунікації, вважає ще один учасник забігу – Дмитро. Метод достучатися до нас для простих людей, щоб ми знали о проблемі діток, що дитяча смертність перевищає всі допустимі норми. За 5 років вмирає середня маленька школа. Щоб спільними зусиллями зупинити тенденцію смертельних випадків серед дітей та підлітків, організатори розробили план порятунку. Сама ініціатива «План спасіння» фактично націлена на 180 тисяч дітей Миколаївської області. Це діти, які вчаться в дитячих садах, в школах, в професійно-технічних училищах. Ми хочемо, щоб кожен дитина Миколаївської області був захищений, щоб кожна сім'я була захищена.
За словами організаторів, такими марафонами вони хочуть привернути увагу містян до свого плану і зібрати кошти, які будуть спрямовані на роботу з дітьми та молоддю із залученням психологів та фахівців соціальних служб. Ольга Бережна, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей понеділок, 29 січня. Я бажаю вам гарного робочого тижня і до побачення.